Листівки з авторськими акварельними та графічними принтами, картини, намальовані мною, та жіночі прикраси. Свої вироби ручної роботи презентує миколаївська художниця і дизайнер прикрас Євгенія Чабанова. В цьому році це перша виставка, перша ластівка. Для мене це можливість поділитися своєю творчістю з людьми, зарядитись позитивом від інших людей, також подивитися на їхню творчість. Дівчина каже, з усіх її представлених робіт особливу увагу відвідувачів привертають саме жіночі прикраси і сухоцвітів. Виготовлення кожної з них є копіткою і тривалою роботою. Це дуже цікавий трудомісткий процес насправді. Для цього спершу збираються квіти, засушуються, протягом місяця вони сушаться за спеціальними технологіями. Потім вкладаються в силіконові форми і заливаються ювелірною епоксидною смолою. Окрім прикрас Євгенії, тут можна побачити роботи ще семи майстринь. Плетені корзинки, вишивки, ляльки, авторські текстильні іграшки. Кожен знайде те, що йому до вподоби. Наталя Берестецька каже, її ляльки подобаються як дітям, так і дорослим. Можна подвигати, у них... Ними можна грати, їх можна посувати, у них змінюється настрій. Можна дати в руки їх, пограти і поставити в якусь цікаву позу. Вони інтер'єрні, як прикраси інтер'єру. Мене надихає все – природа, персонажі казкові. Просто дитина, яка пройде повз, кіно яке-небудь. Я намагаюся від душі працювати. На виставку завітали кілька десятків миколаївців, здебільшого – студенти. Дехто вже може поділитися своїми враженнями. Можна зробити висновок, що жінка – це майстриня усього мистецтва. Я б запропонувала створювати курси, щоб ми самі могли вчитися і теж таким захоплюватися. Окрім виставки, організатори підготували святкову концертну програму за участю творчих колективів та солістів міста. Сьогодні будемо знову вітати наших чудових, гарних, талановитих жінок, вітати їх з таким святом весни. Будемо дарувати їм гарний настрій. Ми запросили артистів, які будуть своїми художніми, також своєю творчістю ділитися сьогодні з нами. Тому жінка, і ще раз жінка, свято жіноче, святкуємо. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.